Львові чергові будівельні війни. На вулиці Широкій поряд зі спорудженням торгового центру з'явився ще один будівельний майданчик. Для мешканців мікрорайону це стало справжньою несподіванкою. Одразу два сусіди у мешканців вулиці Широкої – майбутній супермаркет та автомийка. Торгівельний центр зводять зі згоди людей, а от чи бути мийці поруч із будинками, де львів'яни хотіли спорудити сквер, ніхто не питав. Тут іде незрозуміло нікому, що йде забудова. От щось тут забивається, щось будується. Трудно знати, причому ні етикетки, ні генерального плану, нічого немає, територія не огороджена. Будівельники торговельного центру відхрещуються. До робіт на сусідній ділянці вони не причетні. Ми нічого не знаємо про це. Ну, з розмов ми знаємо, що має бути вроді мийка. Але це не наше. Це не наше. На зустріч із журналістами «Львів.ТБ» приїхали забудовники автомийки. Кажуть, усе законно. Техніка стоїть наша, вона стоїть на нашій земельній ділянці. Добре. І роботи ці проводите ви? На нашій земельній ділянці, так. Що тут буде? Тут буде автомийка. Районні чиновники переконують, панікувати не варто. Дозволи на будівельні роботи фірма має, втім дещо протерміновані. Якщо строк виконання робіт – початок 27 травня 2013-го, кінець 27 липня 2013-го, чи має право людина після 27 липня здійснювати якісь будівельні роботи? Зараз дозвіл знаходиться в голови залізничної районної адміністрації на підписі, щоб продовжити дозвіл. Я, мабуть, не маю. Розібратись у суперечливій ситуації мешканцям пообіцяв депутат їхнього округу. Ми з'ясуємо всі обставини, які відбулися на цій земельній ділянці, і зможемо зробити висновки. Але що найбільше обурює, це, звичайно, те, що ніяких жодних громадських слухань з мешканцями прилеглих будинків цієї території не відбулося. Олеся Турчин, Віталій Кулеха, Львів ТБ. Шкільна форма «За чи проти» тривають останні приготування до нового навчального року, і батьки вже підбирають новий гардероб для своїх чад. Дехто хоче, аби дитина привчилася до офіційного стилю, інші навпаки вважають, що такий одяг приховує індивідуальність учня. Які тенденції в шкільній моді, будемо з'ясовувати разом. У нас йдуть мештики. До них йдуть також повністю шкіряні. Це раніше форма була однотипною, каже продавець Іванна. Нині шкільне обрання не пригнічує дитячої індивідуальності. Фасонів, кольорів і тканин не перелічити. Цей піджачок у нас коштує 300 гривень. До нього можна підібрати сорочечку в такому от кольорі 165 гривень. Це для хлопчика. Для дівчинки буде коштувати піджачок 245 гривень, блузочка 125 на довгий рукав. Ближче до першого дзвоника ажіотаж у магазині шкільної форми наростає. Пані Ольга – мати першокласниці. Жінка проти вільного гардеробу учня. В нашій школі заведена форма, бо довго кольору, і це я вважаю дуже правильно, тому що всі діти виглядають однаково, і видно, що деякий заклад. Восьмирічного Сашка до школи готує і мама Настя. Цього року форма сина змінює і розмір, і колір. Минулого року в нас були сині піджаки, цього року бордові. Я за те, щоб носити уніформу, тому що уніформа – це дуже потрібна річ. Вона дитину стимулює до того, що має бути якийсь стандарт, що всі дітки однакові. Мій найкращий піджак – бордовий, тому що він мені подобається з першого класу. Проти стандартів та обмежень у вбранні мати двох хлопчиків Ірина. Обмежувати синів у виборі одягу вона не збирається, тому форми не купуватиме. На мою думку, форма обмежує індивідуальність дитини, якось сковує, заганяє у якісь рамки. А я б не хотіла, щоб ці рамки якось мені у підлітковому віці вибухнули бунтом підлітковим. Освітні чиновники зазначають, шкільна форма не примус, а лише рекомендація, що одягати вирішувати батькам або школі. Управління освіти не ведеться статистика щодо обліку навчальних закладів, в яких запроваджена форма, а в яких не запроваджена шкільна форма. Це виключно рішення ради навчального закладу. Шкільна форма виховує, переконані у Львівській академічній гімназії, тому вишневі маринарки для них – традиція. Ну, по-перше, форма, вона ж дисциплінує якось трошки. По-друге, якось заставляє вже охайно виглядати, охайний вигляд. Ну, по-друге, діти в більш рівних умовах, тому що різні можливості фінансові в кожної родини. Погодились на шкільну форму і батьки середньої школи номер 62. Старшу школу важче відразу залучити, тому ми починаємо з початкової. Як вони з першого класу привчаться до форми, то вони ж і до останнього тоді будуть ходити.
бо підлітки важче піддаються на форму. А тим, хто досі вагається, у якому убранні сісти за парту, вчителі радять не зациклюватись на зовнішньому і пам'ятати про прислів'я. Вихвалявся гриб гарною шапкою, а що з того, як голови нема? Христина Юрик, Сергій Черновський, телекомпанія «ЛівТБ». Добу в автобусі на Львівському автовокзалі замість поїздки в Німеччину майже 50 заробітчан опинилися в заручниках рейсового автобуса «Кіровоград-Трієр». Він день простояв на Львівському автовокзалі. Спершу водії відмовилися від поїздки, бо перевізник продав більше квитків, ніж місць в салоні. Тож п'ятьом пасажирам довелося добиратися в Німеччину іншим транспортом. Однак людей спіткала ще одна проблема. Автобус поламався, з нього витекло диспаливо. Тому 50 пасажирам довелося ночувати в автобусі. Люди запевняють, у Львові залишилися без грошей та жодних умов, а перевізник на зв'язок не виходить. Лише сьогодні після обіду людей пересадили в інший автобус. Жодних умов в автобусі немає. Вчора водії пішли відпочивати, а ми залишилися тут, в автобусі. Інформації про те, коли ми поїдемо і що поламалося, нам ніхто не доводив. Ми зібрали гроші для того, щоб ці люди, які 5 пасажирів залишилися, щоб їх відправити іншими автобусами, щоб вони добрались так само, як ми. Я буду чекати, потім я подам на перевізника до суду, тому що це не серйозно. Я оплатив поїздку і у мене є всі документи. У нас в Німеччині за таке давно б уже до відповідальності притягнули перевізника. Львів'яни налякані новиною про масову хворобу та загибель голубів у Росії. Чи може щось подібне загрожувати українським птахам? І чи передається щось подібне людям? Дивіться далі у сюжеті. Ветеринари застерігають, завести віруси у нашу державу можуть як птахи, так і люди, які приїжджають із-за кордону. Міграція людей, міграція голубів, люди з голубами, з тваринами їдуть, можуть завести, розумієте, різні інфекційні захворювання можуть завести в область. А от пан Ярослав небезпеки не боїться. Чоловік голубів розводить з дитинства, знає про цих птахів все і дбає про їх здоров'я. А де вірус вакцинують? Від паротиф вакцинують. Є різні вакцини, які ми привозимо за кордону. Там є вони якісні. І ми, наші голубі, всі приїздні, всі люди вакцинують в моєму клубі. Так що в нас такої як хвороби нема. Хіба? Поки у Росії панікують, львів'яни та туристи голубів годують з рук. Я думаю, по повітрю інфекція не переноситься. Я сподіваюся на це. Ні, ми не боїмося. Не боїтеся заразитися? Ні. Втім, спеціалісти радять не контактувати, не брати до рук птахів, якщо не впевнені, що вони здорові, а також ретельно мити руки після прогулянок у місцях, де пернатих особливо багато. Ірина Мочульська, Віталій Колеха, Олексій Музика, ЛівТБ.